Незважаючи на те, що на дворі вже листопад, над Одесою, як і раніше, світить сонце, ця осінь видалась надзвичайно сухою, що дуже неприємно для аграріїв, але досить комфортно для самих одеситів. Втім, останній день робочого тижня все ж таки буде дощовим, а ще туманним, каже синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан. Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати гребінь антициклону з центром над Центральною Європою, який розповсюджується із заходу на територію України та Чорне море. Вночі 11 листопада по місту Одеси опадів не очікується, в день невеликий дощ, вночі та вранці туман, вітер північний, вночі 3-8 метрів на секунду, в день 7-12 метрів. Температура вночі 7-9 градусів тепла і в день 11-13. Згідно з прогнозом, по області найближчої доби також пройдуть невеликі дощі. По Одеській області місцями невеликий дощ, вночі та вранці туман також очікується, вітер північний, не штормовий, температура вночі 4-9 градусів тепла і в день 11-16 градусів. А от у вихідні істотних опадів не очікується, наголошує метеоролог. Вночі та вранці місцями туман, вітер північний 9-14 метрів, температура вночі 2-7 градусів тепла і в день 9-14. Початок наступного тижня теж буде сухим, щоправда, вже не таким теплим. 14-15 листопада також без опадів. Температура вночі 2-7 градусів тепла, в день 14 листопада 9-14 градусів і 15 листопада 5-10 градусів. Синоптик розповіла, яких погодних тенденцій слід очікувати одеситам у другій половині місяця. Очікується невелике зниження температури на 15 листопада, але протягом наступного тижня мінімальні температури також будуть коливати від 3-8 градусів, а в день це 10-15 градусів. Дощів також поки що не очікується, але в нічні та ранкові години можливі тумани. Похолодання вже очікується ближче до наступних вихідних. Це пов'язано з антициклоном, який розповсюджується уже не з заходу, а з північного сходу. З цим і пов'язано зниження температур. У туманну погоду особливо уважними мають бути учасники дорожнього руху. У патрульній поліції рекомендують водіям за таких умов включати габаритні вогні, фари ближнього світла або протитуманні фари, а також уникати різких маневрів та тримати дистанцію з іншими машинами. А пішоходам нагадують переходити дорогу лише у встановлених місцях на світлофорах чи по зебрі.